Третій удар по порту Одеси за 4 дні. Вчора ввечері росіяни знову обстріляли цивільну інфраструктуру міста. Ворог влучив у панамський цивільний контейнерний воз «Шуй Спіріт». Про це повідомив голова Одеської військової обласної адміністрації Олег Кіпер. Російські терористи вчергове атакували Одеський район балістичними ракетами. Ціллю ворога знову стала портова інфраструктура. Ворог влучив у цивільний контейнеровоз під прапором Панами. Це вже третя атака на цивільне судно за останні 4 дні. Підступний ворог намагається зірвати роботу українського зернового коридору, вбиваючи цивільних людей та руйнуючи інфраструктуру. Усі постраждалі – громадяни України. Спочатку Кіпер написав, що загинуло 6 людей, ще 11 поранило. 7 із них у важкому стані. Однак сьогодні стало відомо, що лікарі не змогли врятувати ще 2 поранених. Кількість жертв вчорашньої атаки збільшилася до 8 людей. Від отриманих поранень у лікарні помер 26-річний хлопець. Щирі співчуття родині. Нагадаємо, 6 жовтня Росія атакувала Одесу та область шахедами та балістичною ракетою «Іскандер-М». За даними Одеської обласної прокуратури, було пошкоджено суховантажне цивільне судно «Переса» під прапором «Сент-Кіс» і «Невіс». Судно було завантажено 6 тоннами зерна кукурудзи для експорту. Атака сталася біля одного з причалів у морському порту «Південний». На щастя, ніхто з 15 членів екіпажу, громадян Єгипту та Сирії, не постраждав. Однак під час цієї самої атаки постраждав 59-річний чоловік, охоронець одного із складських приміщень. Його доправили до лікарні. А 7 жовтня російська балістична ракета влучила у цивільне судно під прапором Палау. Загинув 60-річний українець, співробітник приватної компанії, яка обробляє вантажі. Ще 5 іноземних громадян постраждали. Загалом за останній рік Росія атакувала 22 цивільних судна. Попри це, за цей же час вдалося експортувати вже понад 73 мільйона тонн вантажів, а це понад 2700 суден, які вийшли з українських портів до країн Африки, Азії та Європи.